Я до вас зараз і вийду. Але вони в мене всі зірочки. Вони всі молодці, тому що всіх у них є результат, а він буде 100%. Наталія Мороз, жителька Снігурівки, Миколаївської області, фітнес-тренерка з 12-річним досвідом роботи в цій сфері, 2 роки тому відкрила в Чемерівцях з нуля фітнес-клуб. В травні буде як 2 роки, що втілюю, скажімо так, агітую в спортивну діяльність все населення Чемеровичини. Хочу по максимуму залучити до спорту, оскільки це панацея від усіх бід, від депресії, допомагає стресостійкості. Це в нас естетика нашого тіла, це гарне, стрімке, підтягнуте тіло. Саме за цим приїжджає в клуб сусіднього села 4 рази на тиждень відвідувачка Альона. Її заняття під наглядом тренерки, каже, тривають 3 години щоразу. Після 2 дітей фігура не та, здоров'я теж, в принципі, не то. Тому і для того, і для того. І добре, що в нас є така Наталя, що вона нам так допомагає. Насправді дуже багато дівчат ходить. Себе, якщо ти сам, ти себе жалієш. Ти собі типу не будеш робити те, що ти робиш тренер. Посміхнулися. І раз, два, і відвідують клуб групи в різний час. Ці жінки витрачають на заняття свою обідню перерву. Тренерка каже, думка відкрити тут власний клуб спала їй спонтанно, і цю думку одразу підтримали в селищній раді та надали приміщення. Сумніви були, але мене розривало емоційно від того, що громада мене підтримала і дала мені приміщення. Розумієте, це такий поштовх був вперед, це ніби, знаєте, вселенна тобі сприяла, що Наталь, тебе все вийде, це все, у тебе є таке приміщення, давай, дій. Перше заняття це було 8 осіб, 8 дівчат. Зараз уже майже 130, тобто це дієво. За словами Наталії, в Снігурівці на Миколаївщині вона мала наміри відкрити школу раннього розвитку. І вже на порозі відкриття в місто прийшли російські військові. При в'їзді в Снігурівку я орендувала це приміщення. І саме перша точка локації російських військ була саме там. І тому, звісно, всі нові меблі, всі потрачені сили, зусилля, ну все там залишилося. Але це не головне вже зараз. Ти розумієш, що головне – ти цілий, ти живий, ти здоровий, і це є хорошо. Наталія розповідає, не зупиняється на досягнутому, весь час вчиться новому, відвідує семінари, тренінги і для реалізації своїх планів залучає всі можливості. Так подала свою заявку на участь у проєкті «Еліс» благодійного фонду «Карітас» і виграла 187 тисяч гривень від українських та міжнародних донорів, за які, показує, купила фітнес-батут, масажні ролики та тренажери. Що я хочу, я знала завжди. Тут є можливість, чому би ні. Це було для мене новим, глибоким, дієвим. І я дякую цій команді, що от вони таких, як я, мотивують не складати руки, а рухатися вперед. Координаторка проєкту «Еліс» фонду «Карітас» Марія Омелянчук каже. Загалом ми отримали близько 200 заявок від бенефіціарів з різних куточків нашої Хмельницької області. Але пройшовши відбір, навчання, захист свого бізнес-плану, ми обрали 34 найкращих бізнес-плани. За її словами, допомога таким людям, як Наталія, це не витрати, а інвестиції в розвиток. Каже, Наталія вже відкрила перше робоче місце для масажистки і має плани не зменшувати обертів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.